Это шок-контент же, ребята, пошел. Именно триггеры на такие шапки. И это называется не родина, это называется хейтинг. Моя стихия, одяг, я обожный одяг. Типа бывший твой экс-пресс. Всем привет, и сегодня я снимаю влог, тому що мені так хочеться, бо це моє життя і мені ніхто не заборонить. Я роблю те, що я не хочу, і те, що я хочу, теж не забирають. І ви поняли, і коротше, і... Текст подивіться. Влог хороший. Жесткие такие переходики. Именно триггеры на такие шапки. Немножко. Такие вот обзорчики чуть-чуть. Ой, это мы не снимаем. Поки в мене був бізнес-кол, моя сестра зробила мені шокочину, але ну, я не знаю, як ви думаєте, мені варто вірити у цій жінці, що вона зробила мені шокочину, а не якусь, не знаю, якийсь експресо. Експресо? Еспресо. Типу бивший той експресо. Вона не підтримує мою діяльність блогера, і це називається не родина, це називається хейтинг. Чокнуться головою. Cheers! Продовжую знімати влог, але ну мені трошки вже лінь. Але ну що зробиш? Я ж вже що там? Пообіцяла. Ти кому пообіцяла, правильно? Хто ви такі? Щоб я вам обіцяла щось там. Одним словом. Ладно. Подписчики! Ми йдемо в район. Отак. Чик-чик-чик-чирик. 5, 4, 3, 2, 1. Це просто зелений коридор какой-то. Я в шоке. Let's go. Галетка, красивий кадр, красивий кадр. Да? Да. Дуже гарний кадр. Я тобі кажу. О, от, да. Чесно кажу тобі. Нічого собі, це ти відкрила, Кать? Не вміє двері відкривати. Зараз це буде переход, як я переодіваюся. Ну прикиньте, тому що я блогер. А, оце? Ну так. Та й пішло і ладно вже. Не захотіла мене фоткати. В шоці. Такі прийом технологічні. Та мені ж глупо. Я тобі кажу. З новим роком, з Будафрешем, з Різдвом, я не знаю з чим. Не повірите, ми гуляємо. Подивіться, які тут пелюхи. Зачем ці кардігани? Хто це придумав? Оце класний. Оце класний, ребята. Моя стихія, одяг, я обожнюю одяг. І, вот. І так далі. Все. Всім пока.